Так гучно сажетруси з Європи зустрічали відомого мукачівського комунаря Бартолона Товта, більше відомого на прізвисько Берті Бачі. Приїхали, кажуть, спеціально або разом відсвяткувати його 70-річчя. Ну а поки сажетруси вітаються, у парку Перемоги стартували велопрогони. Хлопці приготувалися. Старт! Поїхали! Я їхав, я знав, що переможу. Думав, що переможу. Переміг. Получилося. Переможців велоперегонів визначили. Тож час рушати парадом вулицями міста. Хода на Мукачівського сажетруса відбулася цьогоріч вже вчетверте. Рушили Мукачівом комунарі з України, Угорщини, Латвії та Естонії. Сажетрусів зустрічали оплесками. Мукачівці єдналися до колони і не зволікали моментом загадати бажання, вхопивши за гудзика комунарів. Кажуть, це на щастя. Зайдеш, це подробочиста, туга, патронись і поворачуєш, а вирвати не можна. І своє бажання має бути доставляти не собі, але одразу другим чужим людям не сказати. Трогають і желання себе думають і тоді відпускають. Представники давньої професії розповідають, часом робота на дахах нелегка, однак без неї вже себе не уявляють. Кожний день є, бо в нас багато, кожен день є робота. Кожен день буває, до самого кінця робочого дня буває чуть раніше, буває пізніше. Ну, зараз влітком-то менше, є так кожен день. А осінню от і до. Я вже без неї не можу. То я прийшов перший день, попробував, мені понравилось. Парад сажетрусів під супроводом оркестру пройшов центральними вулицями Мукачева. Дорогою Берти Бачія вітали, дарували подарунки. Цього найкращого, мама. Зупинилися на площі Кирила і Мефодія. Тут 9 років тому відкрили пам'ятник сажетрусу. Він – точна копія Бартолона Товта. Так, мукачевець став чи не єдиним українцем, кому встановили пам'ятник за життя. Ми з ним знайомі. Ми колись фотографувалися 2 роки тому, так що... Тут на сцені з комуном Берті Бачію подарували новенький велосипед. З 70-річчям привітали його всі охочі. Від таких почестей старенький розчулився. Ювіляр зі стажем майже у півстоліття каже, ще ніколи не пожалкував про обрану ним професію. А у день народження мріє, аби ряди мукачівських сажетрусів тільки поповнювалися. Адже нині бачить, що молодь у ряди сажетрусів приєднується неохоче. У мене двоє осталися в Мукачеві, ввечері ходив, ніяко, не хоче, пані, не хоче. Не знаю, пані спеціалося, не можу брехати, то любить, я казав, то любить, треба попробувати.